Про головні події дня вже готові розказати журналісти нашого телеканалу. В ефірі вечірній випуск новин. В студії працює Світлана Комлєва. І далі коротко про головні теми випуску. Проти корупції – діяльність Національного агентства. Сесійні рішення депутати засідали. Дерибан землі – обурені селяни. Неформальна зустріч, кава з поліцейськими. Лісовими стежками – пізнавальна екскурсія. Вітали з ювілеєм – день народження старожилки. Володимир Гройсман розповів, де візьме кошти на підвищення мінімалки. Прем'єр-міністр України запевнив, що в бюджеті є кошти для підвищення мінімальної зарплати з нового року. І це не призведе до інфляції. За словами високопосадовця, ми вперше за багато років приймаємо рішення, яке дозволить прирівняти мінімальну заробітну плату від 3200 гривень до реального прожиткового мінімуму. І це крок, який ми робимо для подолання бідності в нашій країні. Гройсман зазначив, що в Україні одна з найнижчих мінімалок серед країн пострадянського простору. Гроші ці в економіці є і жодного тиску на різні сектори не відбудеться, наголосив прем'єр. Також запевнив, що є достатньо інструментів для того, щоб забезпечити економічне зростання. І сподівається на підтримку парламенту. Прем'єр також нагадав, що з 1 грудня влада також підвищує мінімальну пенсію. Мінімальна заробітна плата вчителя без категорії з 1 січня 2017 року становитиме 5266 гривень. Про це заявив міністр соціальної політики Андрій Рева під час позачергового засідання уряду. Заробітна плата вчителя завдяки нашому рішенню розпочинається з 10-го тарифного розряду. Якщо вона у 2016 році становила 3485 гривень, то мінімальна заробітна плата вчителя без категорії з 1 січня становитиме 5266 гривень. Закарпаття перевиконало планові показники надходжень до місцевих бюджетів за 10 місяців. Станом на 1 листопада цього року всі райони області перевиконали показники доходів фонду місцевих бюджетів. Загальний відсоток перевиконання по області становить 110%. Лідерами перевиконання серед районів є Берегівський, Воловецький, Тячівський, Виноградівський та Мукачівський. Серед міст обласного підпорядкування найкращі бюджети виконали Чоп, Берго, Ужгород, Хуст. Аутсайдерами щодо виконання по населених пунктах Закарпаття є село Бадалово Берівського району, село Тюшка Міжгірського району, село Новоселиця Виноградівського району, село Лозай Іршавського району, село Ірлява Ужгородського району. Дві об'єднані територіальні громади, які діють в області – Тячівська та Вільховецька – також бюджет перевиконали. Як за допомогою електронних декларацій виводити на чисту воду посадовців? У Львові піднімали теми антикорупційної політики, діяльність Національного агентства, яке цим займається, також говорили про те, що таке е-декларації. На семінар-брифінг зібралися представники ЗМІ західних областей України, була там і наша знімальна група. За неправдиві е-декларації загрожує в'язниця. Про це на семінарі брифінгу у Львові розповів голова правління Центру протидії корупції Віталій Шабунін. За його словами, посадити тих, хто не зможе пояснити статки у своїй декларації, буде важко, але можливо. В тюрму саджають по двох статтях Кримінального кодексу по цій інформації. Брехня в декларації. Хто збрехав в декларації більше, ніж на 12 тисяч доларів, є шанс в тюрму посадити. Або за невідповідність майна фактичного до того, як він міг офіційно заробити. Оцю статтю Кримінального кодексу «Незаконне збагачення» ми в нормальній редакції примусили парламент прийняти лише в 2014 році, а вступили в надію в 2015 році. До прикладу, чиновник має 4 будинки. Про 3 з них, що придбані до 2015 року, він звітувати не мусить, виключно закуплений минулоріч. І якщо придбане майно не співпадає із доходами посадовця, він не зможе довести їх у суді, де юре йому світить 10 років в'язниці із конфіскацією. Зараз буде справа, пішла справа в суд по пану Кулику, військовому прокурору. Непоясненого майна більше ніж на 10 мільйонів. Але інкримінують йому лише те, що він здобув в 2015 році. Присутній на семінарі брифінгу громадянин Грузії відзначив, побороти нечистих на руку політиків можна, але тільки спільними зусиллями усієї громади. Фотограф проживає в нашій державі всього кілька місяців, але дуже обурений на корумпованих прикордонників, правоохоронців та держслужбовців загалом. Каже, в його країні хай ти й мільярдер, за мінімальний хабар саджають за грати. Пару років тому, наприклад, один із наших, скажем, губернатор, где-то 200-300 долларов взял, и наш спецслужба задержали. Неважно, там где-то, как я помню, 7 лет получается.
корупція. Відмінність між новою системою декларування в Україні і минулою полягає у тому, що раніше не декларували ні бенефіціарну власність, ні ту, яка є у користуванні, а тепер це мусить вказуватися. За словами фахівця Нацагентства із питань запобігання корупції Оксани Маркеєвої, важко щось не задекларувати, коли над тобою висять адміністративна і кримінальна статті. Якщо ми можемо встановити, що особа спеціально нам подала недостовірні відомості в декларації, або без поважних причин не подала декларацію, упирається, не хоче подавати декларацію, значить, ми подаємо або самі складаємо протокол, або далі подаємо матеріали до поліції, Державного бюро розслідувань, НАБУ, слідчих прокуратур. Присутніх на брифінгу журналістів закликали співпрацювати із органами протидії корупції вже сьогодні, адже НАЗК зможе почати реальну перевірку е-декларацій не раніше лютого. Причина банальна – відсутність програмного забезпечення. Сьогодні громадськість і засоби масової інформації, які займаються розслідуванням корупції, які взагалі займаються тематикою доброчесності влади, доброчесності державної служби, вони надають нам допомогу у цій справі. Перевірка даних документів відбудеться не раніше зими, а до того часу реформу можуть і завалити, кажуть представники антикорупційного агентства. В Угорщині затримали 15 осіб, які займалися контрабандою на кордоні з Україною. Як інформують в Угорській національній податковій та митній службі, у спецоперації по затриманню банди було задіяно 65 співробітників митної поліції. Затримання відбувалося одночасно у 15 місцях, аби виключити можливість втечі. Наразі сімох членів злочинної організації рішенням районного суду міста Нірідьґаза взяли під варту. За оперативною інформацією угорських силовиків, діяли члени інтернаціональної банди у селах біля кордону з Україною. Контрабанду переправляли через річку Тиса з боку сіл Галабор, Бадалово та Вари. Очевидно, що мали й спільників на іншому боці. Працювали переважно вночі, щодня переправляючи по 60 тисяч пачок цигарок. А також щомісяця реалізовували на чорному ринку Угорщини товару на суму близько 100 мільйонів форентів. Заарештовано і ватажка банди. Ним виявився колишній прикордонник, звільнений 2 роки тому. Йому загрожує до 16 років позбавлення волі. Конфісковано також 10 мільйонів форентів готівки. Близько 30 рішень згідно порядку денного прийняли депутати Іршавської районної ради на 6-й сесії 7-го скликання. На засіданні затвердили звіт голови Іршавської РДА, програми фінансової підтримки громадських організацій, заслухали інформацію про стан і шляхи боротьби зі злочинністю, розподілили кошти на нагальні потреби району та розглянули низку інших питань. Детальніше у сюжеті. Хвилина мовчання, гімн України, процедурні питання щодо затвердження складу лічильної комісії, порядку денного та регламенту. Так розпочалася робота 6-ї сесії Іршавської райради, легітимність якої засвідчили 31 із 36 депутатів. На початку засідання заслухали та прийняли до уваги депутатські звернення, затвердили звіт голови РДА про виконання делегованих повноважень та перейшли до обговорення стану злочинності у районі. В цілому зменшенням кількості зареєстрованих злочинів, а саме з 970 до 848, що на 127 менше, ніж у минулому році. Рівень злочинності на 10 тисяч населення становить 42,7, що є меншим, ніж по області. За вказаний період місцевою прокуратурою скеровано до суду з обвинувальними актами 172 кримінальні провадження. Загалом опубліковано 431 кримінальне правопорушення проти 504 за аналогічний період. Рівень розкриття у 2016 році складав 43%. Депутати підняли питання щодо якості роботи дільничих інспекторів у населених пунктах Іршавщини, адже їх всього 8. Інших скоротили внаслідок реформування системи. Поінформували присутніх і про стан боротьби зі злочинністю в районі. Відділення поліції спрацювало краще, ніж у минулому році. Ми маємо більшу кількість спрямованих кримінальних проваджень до суду, більшу кількість розкритих злочинів. За появу в алкогольному сп'янінні притягнуто 75 чоловік, порівняно з минулим роком 32. Раніше судимими скоєно 37, порівняно з минулим роком 50. Дещо зменшилася вулична злочинність. Нами менше виявлено зброї, на сьогоднішній день це 4 зброї нелегального обігу. А у минулому році це було 7 фактів незаконного
володіння, зберігання зброї. І десь в зв'язку, можливо, з тим, що у нас відсутнє відділення, яке займається безпосередньо боротьбою з незаконним обігом наркотиків, у нас по основним позиціям, де збут наркотиків, у нас на сьогоднішній день відстають серйозно показники. Двадцять депутатів із 26 взяли участь у позачерговому засіданні 15-ї сесії Бер'ївської міської ради 7-го скликання. Питання, які розглянули – будівництво об'їзної дороги. Тож, деталі далі. Першим ухвалили рішення про надання дозволу службі автомобільних доріг у Закарпатській області на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок в постійне користування для будівництва об'їзної дороги міста Берегове та села Астей до міжнародного пункту пропуску «Лужанка». Мы собрали сегодня позачерговую сессию для того, чтобы не задерживать работу той специальной группы, которая занимается выкупом и переоформлением всех земельных делянок, которые попадают непосредственно под об'їзну дорогу. Депутатів цікавило питання, чи компенсуватимуть людям, від яких забиратимуть землі їх вартість. В пользу города, извините, такое решение нужно принимать, и я думаю, что те участники этой программы, которые будут терять определенные фрагменты, они будут получать компенсацию. Денежную компенсацию будут получать, и можно будет без суда разрулить эту проблему. Если придется судом регулировать, это будет занимать больше времени и больше средств уйдет на это. Через великий потік транспорту, в тому числі і великогабаритних фур, споруди у місті руйнуються. Городу нужна объездная, Закарпатью нужна эта объездная, и КПП «Лужанка» также требует эту объездную для того, чтобы открыть сообщение и для автобусов, и для великовантажных автомобилей. Тож тут розраховують на те, що будівництво дороги, про яке говорять вже не перший рік, все ж розпочнеться найближчим часом. Кто будет строить, чи венгри будут строить, или украинские организации, это на сегодняшний день еще неизвестно. Я рассчитываю, что вот этот достаточно серьезный и тяжелый вопрос, долгоиграющий вопрос, который беспокоит нас уже больше 20 лет, как трафик увеличился до беспредельного уровня. Я рассчитываю на то, что на встрече премьеров господина Гройсмана и Орбана Берегово будет на порядку денному будет обсуждаться вопрос нашего строительства нашей объездной дороги. Мы рассчитываем на то, что объездная реально за 500-800 максимум дней после того, как капсулу заложат, будет построена. Також на позачерговому засіданні внесли зміни до статуту комунального підприємства «Еталон» та пообіцяли вирішити проблеми вуличного освітлення в окремих районах міста. Наступне засідання планують зібрати вже у грудні. До редакції «М-студіо» звернулася громада Іршавського села Сільце щодо деребану землі. Люди обурені, виявляється, ділянки, які вони отримали ще у 90-х роках, щоправда, не приватизували їх через брак коштів, вже у власності інших осіб, причому навіть не з їх населеного пункту. Вони руками ділянки обробляють та платять за їх користування. У земельних питаннях розбиралась Ірина Ковальчук.
Понад 15 потерпілих селян від дерибану землі зустріли знімальну групу біля Сілецької сільради. Говорили про наболіле. Ділянка отримана приблизно десь 91-92 роки. Ми робили туди ще в колгозі, колгоз існував, ми робили в колгозі. От то нам, бо в мене лише 7 сотин разом з хатою. Якщо від мене ту землю заберуть, в мене залишиться хлів і хата, більше нічого. У мене, наприклад, 5 дітей, ми живемо з землі. Фактично ми живемо. Якщо заберуть у нас у ті соти, з чого ми будемо жити? Зарплата, яка тепер зарплата у нас? Чого кусь чужися мають на нас наживати? Виявилося, земельні ділянки люди не приватизували. Як ото виходить у нашій державі? Що за безпорядки тоді такі наші земельні дерибани? Акт приватизації, воно, по першому питанню, воно дуже дорого стоїть, і людині не виходить приватизувати цю землю. Я коли почув, що від мене забирають землю, яку я 33 роки хуснув, там у мене кукурудза, картопля, пасло, і ще коло мене там дві ділянки, я чую, забрали, з Нигрєва, з других сіл, хто приватизував землю? Ніхто. Нам довели сільська рада, то ми їх ушнували. Тамтешні б'ють на сполох, адже їх ділянки, які обробляють, платять за їх користування уже понад 25 років, виявляються приватизовані людьми, які не проживають у їхньому населеному пункті. Обурюються, що маючи першочергове право на приватизацію ділянки, їм не дали ним скористатися. Але знайшлися серед місцевих і такі, які хотіли приватизувати земельну ділянку. Яким чином вони ту землю дали погодження на неї, якщо від сільської ради було написано відмови, що та земля не є вільною і не мали вони право її дати погодження другим власникам. Я лично подав заяву на приватизацію. Поки пішов процес досить таки довгий з приватизацією, він іде, але поки ми оформили всі документи, вказується, що в нас тих ділянок вже зараз немає. Разом пішли до сільського голови. Той каже, про проблему знає, адже на карті сайту Держгеокадастру чітко видно, які ділянки вже приватизовані. Лютому, березні місяці почався, я би так сказав, грубо дерибан земельних ділянок. Що саме обідно, що наші жителі, які отримали земельні ділянки у 1991 році в приватну власність під ОСГ, яким було доведено до 50 сотин. Я можу показати, їх дуже чітко видно в кадастровій карті, і видно, як земельні ділянки цих 15 людей, від яких забрали в цьому році землю. Оформилася земля, 4,4 гектара землі, оформилася на трьох власників. Показав сільський голова і ряд документів, серед яких звернення громадян, рішення сільради про відмову надання дозволів на розроблення документації для приватизації земельних ділянок. Сільський голова каже, земельні ділянки забрали без погодження сільської ради. В цьому році у нас вже виділено за межами населеного пункту більше 16 гектарів землі. Без погодження сільської ради. Навіть нас до уваги не беруть цей рік. Пан Цогла дає, наш іршавський начальник управління Держземкадастру, дає погодження, що дані земельні ділянки є вільні. Пан Цогла працював у нас у нашому радгоспі ще у 90-х роках, де був присутній і чітко знав, що ці земельні ділянки виділені нашим жителям села Сільця. Аби з'ясувати причини, звертаємося до начальника районного управління Держгеокадастру Володимира Цогли. Документаль я вам не даю. Можете офіційно заявити. У курсі справ щодо дерибану сілецької землі і районна влада. Держкомзем області про ці всі нюанси знав, тому що неодноразово був інформований головою сільської ради Кузьмом Віктором Юрійовичем. Але разом з тим, землі роздаються. Але думаю, що ті всі рішення, які вже сьогодні видані на руки, і люди, які там використовували, позбавлені права сьогодні використовувати ту землю законно, навряд ли будуть скасовані, хіба що в судовому порядку. Чому вони повинні звертатися через суд? Скажіть мені, будь ласка. 30 років вони, власники земельних ділянок, вони платили гроші за ці земельні ділянки, щорічно оплачували їх. І ви дали другому, чужому чоловіку з інших сіл навіть. Білки, Негрово. Навіть ці власники не знають, що де ця земельна ділянка знаходиться, на яких тепер оформлені земельні ділянки. Жителі сільця налаштовані рішуче і здаватися не збираються. Ми будемося звертати у правоохоронні органи, бо то є як такова кража. Да, вона є особо в крупних розмірах, і я хочу, щоб то наказали людей за то, як то можна взяти чию землю. Люди ж то обробляють. Більше 30 років. Про те, хто згідно закону має право на отримання земельних ділянок, а також як прослідковуються корупційні схеми у земельних питаннях, більше у підсумковій програмі «7 днів».
Чергова ДТП сталася на трасі Київ-Чо біля села Ракошино. 32-річний житель Мукачівського району, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, сів за кермо і поїхав з трьома друзями на дискотеку увечері 3 листопада. Дорогою не впорався з керуванням і його «Пежо» злетіло в кювет. При цьому всі четверо перебували в стані алкогольного сп'яніння. До того ж, водій не мав водійського посвідчення. За цим фактом поліція розпочала кримінальне провадження. Окрім цього, на водія склали адмінпротокол за керування транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння. Знайшли заборонені речовини. Співробітники Ужгородського відділу поліції спільно з патрульними та Нацгвардією в рамках відпрацювань тричі за добу вилучали наркотичні речовини. Так, в обласному центрі Закарпаття на вулиці Одеській в автомобілі марки BMW з польською реєстрацією виявили футляр з наркотичною речовиною, схожою на метамфетамін. За кермом автомобіля знаходився 32-річний ужгородець. Наркотики вилучили ще в одного громадянина, 44-річного ужгородця. Чоловік, побачивши правоохоронців, викинув згорток фольги на землю та намагався розтоптати. В присутності понятих у нього вилучили синтетичний наркотик метамфетамін. На вулиці Заньковецькій поліція вилучила молодих чоловіків марихуану та пристрій для коріння наркотиків. Всі вилучені речовини направили на експертизу. Вночі у Мукачеві вкрали два елітні лендровери. Відомо, що вони належали місцевому підприємцю та його дружині. А крадіжка була здійснена з двору загального користування, де проживав власник автомобілів. Правоохоронці кажуть, наразі вживають оперативно-розшукові заходи для встановлення осіб, які причетні до кримінального злочину. Працівників Мукачівської ЦРЛ запідозрили у крадіжці продуктів харчування з лікарні. Вчора близько 18:30 екіпаж мукачівських патрульних отримав повідомлення про крадіжку на вулиці Пирогова. На місці події головний лікар Мукачівської ЦРЛ повідомив правоохоронцям, що під час перевірки харчового блоку у шафах працівників виявили продукти харчування у великій кількості, походження яких вони пояснити не змогли. На момент прибуття патрульних у харчовому блоку знаходилось 6 громадян. Давати будь-які пояснення працівники відмовилися. Надалі слідчі встановлять подробиці та обставини справи. Акцію «Кава з поліцейськими» провели у Мукачеві. Всі охочі мали змогу поспілкуватися в неформальній обстановці з очільником управління патрульної поліції Ужгорода та Мукачева. На зустрічі побував і Євгеній Пасічник, який в наступному сюжеті розкаже про захід детальніше. У Мукачеві громадяни з правоохоронцями обговорювали роботу патрульної поліції. Робили це не у зовсім звичній обстановці, а саме у кав'ярні. Ряд таких заходів запровадили в області, що дозволять правоохоронцям краще комунікувати з громадськістю. Прибралися ці бар'єри, які на сьогоднішній день існують між поліцією і громадськістю. Тобто люди десь бояться звертатися. Ми хочемо показати, що можна будь-який пересічний громадян може звернутися з будь-яким питанням і по можливості в межах тої компетенції і в межах тих сил, які ми можемо надати, допомогти в тих вирішенні тих чи інших питань. Питання ставили різноманітного характеру. Також у присутніх була можливість внести свої пропозиції щодо роботи патрульної поліції. Питання якраз в принципі досить актуальні і насущні. Це про набір до патрульної поліції. Це одне із одних і самих найактуальніших питань на фоні того, як працює патрульна поліція. Це для мене в першу чергу дуже приємно чути, що є люди, які прагнуть попасти в нашу структуру і подальшому працювати. Ось це по порядку несення служби, яким чином організовується служба, по взаємодії з іншими органами, з якими ми співпрацюємо, тобто по взаємодії з громадськими організаціями. От такі от питання розглядалися. Самі громадяни практику таких зустрічей оцінюють позитивно. Кажуть, таким чином поліція показує свою відкритість до народу. За год роботи поліції ми перший раз зустрілися непосредственно с начальником полиции. Не от того, что там не хотели, мы просто хотели первый раз встретиться вот такой вот уютной, такой хорошей территории, понимаете, не в кабинете, не в каком-то другом официальном помещении, как здесь, вот как сейчас. Это показывает то, что работа полиции открытая. Каждый человек, кто захочет, он может подойти, пообщаться с руководителем. Не нужно ни за кем бегать, записываться и так далее, и так далее. Понимаете, это, конечно, большой плюс. Пан Юрій зустрічю задоволений, адже отримав відповіді на всі свої запитання. Правоохоронці обіцяють, що такі зустрічі у неформальній обстановці будуть проводитися і надалі. За 9 місяців 2016 року споживання газу на Закарпатті скоротилося на 11%. «Закарпатгаз» протранспортував 280 мільйонів кубічних метрів природного газу.
За цей період споживачі використали газу менше на 35 мільйонів кубометрів у порівнянні з аналогічним періодом попереднього року. Відповідно, ПАТ «Закарпатгаз» недоотримало 24 мільйони гривень тарифної виручки від встановленого держрегулятором тарифу. Висока ціна на ресурс змушує більшість закарпатських родин контролювати використання газу та включати режим жорсткої економії. Відповідно, це призводить до скорочення обсягу транспортування, адже саме побутові споживачі – найчисленніша категорія клієнтів, зазначають у ПАТ «Закарпатгаз». На Закарпатті уже всьоме проводять благодійний аукціон «Купи зустріч, подаруй дитині свято». Щороку кожен віком від 16 років може стати лотом. Зустріч, з яким купують користувачі соцмереж. А всі зібрані кошти благодійники направляють на допомогу дітям у сиротинцях. До прикладу, минулого року зібрали понад 100 тисяч гривень, які використали для 6 шкіл-інтернатів. Віднедавна ці дві енергійні жінки стали лотами благодійного аукціону. Євгенія Напуда уже втретє, її колега Мар'яна Грігаш – вперше. Учасниці зареєструвалися під одним номером, бо кажуть, вони одна команда. А щоб докласти максимум зусиль, вони не тільки продають зустріч, а ще й купують. Ну, я беру вже третій раз участь у цьому аукціоні. І не тільки сама продаю зустрічі з собою, і завжди купую зустрічі із кимось. І цього разу вирішила долучити і Мар'яну, тому що хочеться, щоб позитивний настрій при спілкуванні був удвічі більший, удвічі веселіший. На зустрічі бібліотекарки із переможцями аукціону також йтимуть творчим тандемом. Жінки кажуть, окрім кави, влаштують екскурсію бібліотекою. Але найважливіше, що такі заходи можуть допомогти дітям. Можна і поєднати. У нас тут поруч чудесна кав'ярня, там досить непогано готують капучино. Ми можемо і двох зайців вбити, зробити екскурсію, наприклад, можливо, подарувати читацький квиток на наступний рік і випити капучино. Головне, щоб такі зустрічі дійсно приносять користь, тому що якщо люди не так часто долучаються до благодійності, а саме завдяки таким зустрічам можуть віддати якусь певну частину доброти своєї і підтримати діток. Цьогоріч благодійний аукціон «Купи зустріч, подаруй дитині свято» проводять всьоме. За весь час волонтери допомагали в основному дітям. Втім, допомагали і родинам, і військовикам. Тільки минулого року організатори зібрали понад 100 тисяч гривень, які витратили на допомогу дітям у 6 дитбудинках. Денис Ман твердить, що і час для аукціону підібрали символічний, щоб зробити для дітей гарне новорічне свято. Велика кількість дітей, які на сьогоднішній день не мають батьків, не мають можливості організувати, нема кому їм організувати, точніше, гарне новорічне свято, різдвяне свято. Тобто ми йдемо в першу чергу до тих, хто відчуває брак уваги сьогодні з боку рідних і близьких. У нас були поїздки в 6 чи в 7, здається, закладів. Останнє відбувалося буквально кілька днів тому в Берегівську школу-інтернат і в Імстичів Віршавського району. Правила аукціону прості. Вік лота повинен бути від 16 років. Далі потрібно надіслати фото адміністратору спільноти аукціону, вказати своє прізвище та ім'я, а також вік та посилання на сторінку в соцмережах. Наприкінці аукціону лоти повинні прийти на зустріч із покупцем, а покупець повинен оплатити ставку. У разі порушення учасник більше не зможе взяти участь в аукціоні. Якщо це в контакті соціальна мережа, то це крок ставки 10 гривень, при тому, що стартова ціна 20, а у Фейсбуку стартова ціна 50 і так само крок ставки 50 гривень. Якщо особа не оплачує протягом встановленого терміну свою ставку, то право викупу переходить до попереднього покупця, тобто ставка переходить до того, хто ставив раніше. І така особа, яка не оплатила, вноситься до нашого імпровізованого чорного списку, який потім враховується при наступних акціях у наступному році, і відповідно такі особи більше не допускаються до участі в аукціоні. Аукціон вже традиційно закінчиться 12 грудня опівночі, а всі зібрані кошти благодійники направлять на допомогу дітям у школах-інтернатах та дітям учасників бойових дій. На Закарпатті розпочинають прийом документів на виготовлення ID-паспортів. Відсьогодні територіальний підрозділ міграційної служби Закарпаття відповідно до постанови Кабінету міністрів України розпочали прийом документів на оформлення паспорта громадянина України у формі ID-картки для всіх краян. Крім того, з 1 листопада припинено прийом документів для оформлення паспорта громадянина України, який не містить безконтактного електронного носія. Відтепер електронний внутрішній паспорт видається з 14 років. Для осіб, які досягли 18 років, він видається на 10 років, а тим, які не досягли 18-річчя – на 4 роки. Для 14-річних громадян і тих, хто оформлює внутрішній паспорт, вперше послуга безкоштовна.
Для інших категорій громадян вартість ID-паспорта за 20 робочих днів становить 279 гривень. У разі термінового оформлення – 366 гривень. Вперше послуга надається виключно за місцем реєстрації. Надалі змінити електронний паспорт можна буде в будь-якому куточку України. Обмін звичайного паспорта громадянина України на електронний не є обов'язковим. Цей документ і надалі буде чинним. Про необхідність захисту довкілля та догляду за сучасною екосистемою розповідали учням Воловеччини працівники лісового господарства та спеціалісти еконатуралістичної бази «Арніка». Побували на пізнавальній екскурсії в лісі і мої колеги, тож далі більше. Працівники ДП «Воловецьке лісове господарство» спільно з Воловецькою філією натуралістичної бази «Арніка» з метою більш широкого ознайомлення мешканців та гостей нашого краю з природою Карпат та необхідністю дбайливого відношення до природи регіону організували ознайомчий екскурсійний тур для учнів Нижньоворізької ЗОШ-інтернат. Тривалість маршруту близько півтора години. Відстань до 4 кілометрів. Перепад висот. Ми зараз знаходимося на висоті 600 метрів, наверху буде у нас 900 метрів. Спеціалістами лісництва та натуралістичної бази був розроблений екомаршрут до скельного дуба загальною протяжністю 4 кілометри, що проходить по території двох лісництв – Підполозянського та Нижньоворізького. Заблукати туристам не дозволить маркування шляху та вказівники, які зустрічаються по всьому маршруту. Учасники підйому мали змогу ознайомитися з історією лісництв, а також з флорою та фауною регіону. Саламандра плямиста. Я хочу сказати про цей вид. Дуже рідкісна особина. На даній місцевості їх може бути взагалі по цілому хребтовому вододільному, їх може налічуватися від 200 до 300 особин. Родзинкою екостежки є гора Високий Камінь, де на кам'янистих осипах головного вододілу Східних Карпат на межі стику букових лісів з хвойними в природних умовах зростає релікт до льодовикового періоду дуб скельний. Воно є унікальним, тому що далі вже на північно-схід території не розростає дуб скельний, він є саме крайньою точкою. Учасники сходження, за їх словами, немало отримали від пізнавальної екскурсії і радо ділилися враженнями. Тут водяться саламандри, ростуть підсніжники, що їх не можна зривати, тому що вони дуже рідкісні, занесені до Червоної книги, що водяться ведмеді, рись. Не щодня ми їздимо куди-небудь у ліс. Тут дуже гарно. Враження дуже гарні. Була інформація, яка відверто здивувала учнів. На території вододільного хребта живуть, водяться ведмеді. І наостанок, чим ближче людина перебуває до природи, тим реальнішим та доступнішим довкілля є. Саме в ході таких заходів можна донести до молодого покоління необхідність захисту навколишнього середовища і бережливого ставлення до природи. Не лінуватися і багато працювати, не гнівити Бога і любити близьких. Секретом довголіття поділилася найстарша жителька Тячівщини Ілляна Влад. Щодня ми відзначила 103-й день народження. Вітали іменинницю, рідні та близькі. Найстарша жителька Тячівського району Ілляна Васильівна Влад із Нижньої Апші відсвяткувала 103-й день народження. Поважну життєву дату іменинниця зустріла у доброму самопочутті та з гарним настроєм. Ілляна Влад народилася 31 жовтня 1913 року у селі Діброва у багатодітній родині простих селян. Зараз довгожителька разом із молодшою 64-річною донькою Оксаною живе в урочищі Думбрава. Радіє Ілляна Васильівна трьом онукам, п'ятьом правнукам та двом праправнукам-близнюкам, які часто навідують бабусю. Їм завжди дає настанови, аби не лінувалися і багато працювали. Жінка й сама прожила нелегке життя. Завжди була в роботі і дітей змалку привчала до праці. Вона й на огороду шолі. Бурян чистили, вона любила сильно. Щоправда, зараз Ілляну Васильівну трохи підводить зір, але загалом почуває себе добре у свої 103 роки. Як розповідає наймолодша донька іменинниці, вона завжди спокійна і в доброму гуморі. Навіть вона спокійна і хороша, вона ніколи не сердита. А команда любить і час. Щодо секрету довголіття, то іменинниця і сама не знає, як дожила до таких поважних літ. Я і сама не сподівалася, що проживу таке довге життя. Я впевнена, що все це воля Божа, яка мені дає сили і здоров'я дожити до поважних літ. Навіть не знаю, скільки буду жити далі.
Майка самоутрає. З ним народження довгожительку привітав і народний депутат України Василь Петьовка. Квіти, вітальну листівку з побажаннями міцного здоров'я, довгих років життя та цінний подарунок, пральну машину передав іменинниці помічник нардепа Михайло Штивко. Шановна Олена Васильівна, прийміть щирі вітання від народного депутата України Василя Васильовича Петьовки з вашою такою чарівною датою, прекрасною датою, 103 роки. Побажати вам здоров'я, щастя, родинного тепла, затишку, благополуччя ще на багато років. Іляна Васильівна теж щиро подякувала гостям та запросила на наступний день народження. Більше інформації дивіться вже завтра в вечірньому випуску інформаційної програми «Час». Я ж бажаю приємного вечора, до зустрічі на цьому ж каналі.